Небаченої розкоші палац, який начебто належить Володимирові Путіну, розшукав російський опозиціонер Олексій Навальний. Фільм розслідування, в якому показані приховані багатства російського президента, оприлюднили колеги Навального, поки його самого тримають у СІЗО після повернення з Берліна до Москви. Тільки погляньте на масштаби цієї розкоші. Маєток займає площу майже 8 тисяч гектарів. Розташований він на узбережжі Чорного моря поблизу курортного міста Геленджику Росії. Територія під охороною ФСБ і обнесена непідступними парканами. Тут безпілотна зона, є свій порт і навіть власний прикордонний пункт. На території виноградники, винні заводи, устричні ферми, церква та підземний хокейний комплекс. На воротах палацу копія царського орла з короною. Головна будівля має площу більше 17 тисяч квадратних метрів. Навальний отримав її план та за фото, які викладали будівельники в інтернеті, відтворив вигляд зсередини. Там небачена розкіш. Золото, оксамит, мармур, ексклюзивні італійські меблі, столи та дивани коштують по кілька мільйонів рублів кожен. У палаці є такі дивовижі, як власний театр і кальянна зі сценою та жердиною. За даними розслідувачів Навального, звели і отримують цей маєток за рахунок державних нафтових компаній, якими керують друзі російського президента. До того ж, на будівництво витратили гроші, призначені на закупівлю медичного обладнання. Мінімальна вартість палацу оцінюється у 1,5 мільярда доларів. Представляете себе княжество Монако? Это маленькая, но все же отдельная страна. А здесь владение размером с 39 княжеств Монако. Очень хочется понять, как обычный советский офицер превратился в безумца, помешанного на деньгах и роскоши. Не просто помешанного, а буквально готового разрушать страну и убивать ради своих сундуков с золотом. Мы платили налоги, чтобы с этих денег лечить тех, кто заболел. Они эти деньги взяли и потратили на путинский дворец. В Кремлі вже відреагували на розслідування. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков запевнив, що президент Росії цим палацом не володіє.